не знищувати їхній бізнес. Сьогодні вимагали підприємці у Харкові. Близько 3 тисяч людей прийшли під стіни мерії. Депутати міськради вирішили розірвати договори оренди землі, на якій стоїть найбільший у місті торговельний центр Барбашово. Навіщо? Про це у матеріалі. Під стінами мерії підприємці просять депутатів міськради не скасовувати договори оренди землі з торговельним центром Барабашово, бо після цього тисячі магазинів знесуть. Наш городський совет хоче лишити, вірніше, розторгнути договори на десь 12 гектарів землі, той землі, яка коли-то на цій території просто була мусорка. Они хотят отнять землю реально у людей, которые на этом пустыре, вычистив это все, построили торговый центр. На землях, де нині торгують підприємці, у Харківській мерії вирішили збудувати дорогу. Підприємці впевнені, дорога – лише привід для того, щоб знищити торговельний центр. Хочуть відібрати у долгосрочной аренды АВЭКа большую часть территории под дорогу. Дорога – это операция, стратегическая операция по развалу ТЦ Барабашова. Городские власти не слышат десятки тысяч харьковчан. Достаются из архивов, покрытые пылью документы, которые давно уже утратили свою логику. Пытаются передергивать, пытаются рассказать все, что угодно, лишь бы протолкнуть свои решения, которые катком, бульдозером пройдут по судьбам десятков тысяч людей. Лишат их работы, рабочих мест, лишат их семьи средств к существованию. Доцільність будівництва цієї дороги викликає сумніви і у вчених-урбаністів. Кажуть, проблему заторів вирішать естакади над ринком або ж підземні тунелі. Вона проблеми транспорту не вирішує совершенно. Це була предусмотрена дорога, коли строївся метрополітен, як місцева дорога для обслуживання метрополітена. Там дуже складні геологічні умови. Дренажі потрібні, там потрібен горизонтальный дренаж, который будет стоить дороже, чем дорога. Гораздо идет. И она, самое главное, не решает транспортные проблемы. На засіданні сесії, попри демарш частини депутатів, міський голова заявляє, будь-що від своїх намірів не відмовиться. Ця дорога необхідна як край для транспортних розв'язок міста. Ми її построюємо. А будете мешати, ми видалимо вас як зуб. Знаєте, як зуби удаляють? Понятно чи ні? Все буде майже по закону. Депутати міськради рішення ухвалили. Народний депутат Олександр Фельман вже назвав це помстою. Постоянно мером Кернеса нанімається група лиць, які вносять дезорієнтацію для людей на Барабашово. Нанімаються бандити, які б'ють людей, які не дають роботи, зривають замки. Тобто, якщо не вийшло прямий рейдерський захват, сьогодні намагаються знайти інші способи. Підприємці, по чиїх магазинах має пройти нова дорога, здаватися не збираються. Кажуть, готові виходити і лягати під бульдозери. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків».